Моя презентація буде звучати як раціональне лікування інфекцій верхніх дихальних шляхів. І от перед тим, як я приступлю до самої презентації, я задам вам таке запитання. Скажіть, будь ласка, чи існує альтернатива антибактеріальній терапії? Це профілактичний засіб, так? Тобто, якщо я правильно вас почув, то вакцинація є альтернативою антибіотиків, так? Тобто, вакцини заміняють антибіотики? Ні. Таким чином, ми давайте скажемо, може вакцинація існує як альтернатива профілактичної антибактеріальної терапії, так? Ну, от зараз я говорю, от скажемо, про свої речі. От у нас є отит, синусит або тонзиліт. Чи існує альтернатива антибіотикам при цих захворюваннях? Існує. І ось тут, шановні колеги, бачите, ми ловимося на деяких протиріччях. Яка цінність призначеної вами антибактеріальної терапії, якщо існує альтернатива? І ось тут, шановні колеги, великий зміст, який покладений сьогодні в засідання нашої школи. Альтернативи антибіотикам не існує. Там, де вони потрібні, вони абсолютно показані. Тільки необґрунтована антибактеріальна терапія може розглядатися як є альтернатива необґрунтованій антибактеріальній терапії. І то це поняття філософське доволі. І от зараз я вам це поясню. От дивіться, я тут ці всі чергові слайди, які у нас положені, я вже їх прогорну. І от дивіться, прийшов пацієнт із температурою 39 градусів, сухий кашель, біль в горлі, нежить, пчихання. Така типова ситуація, хворий пацієнт хворіє добу, звернувся 7 числа, захворів 6 жовтня. Лікар оцінює його стан як незадовільний, ну і знаходить гіперемований зернистий зів. Який діагноз би ми поставили цьому пацієнту? Абсолютно правильно. Ви абсолютно солідарні із цим пацієнтом. Скажіть, будь ласка, пацієнту із сказаним діагнозом показана антибактеріальна терапія? Невідомо. Чому? Тому що гостра респіраторна інфекція включає 5-7% бактеріальних інфекцій. Ми не говоримо про гостру респіраторну вірусну інфекцію. Тепер далі. Коли ми говоримо про гостру респіраторну інфекцію, із усіх типів лікування ми можемо використати тільки симптоматичне, правда? Тому що у пацієнта з діагнозом ГРІ ми не можемо відповісти, на що він хворіє. Принаймні, ніс, горло чи трахея, правда, чи бронхи. Таким чином, симптоматичне лікування. І от приклади з практики. Рекомендації. Горло – хлорофіліпт, аскоріл, кларітин, антибіотик цифодокс, лактіалі і сілочне пітьо. Що лікує доктор? Все лікує, правда? От, і як наслідок ось у цього, бачите, це от такий скріншот із скажімо, із переписки, да, із цього WhatsApp. От для того, щоб ви зрозуміли, що це стосується, і от приболела подружка, врач сказала білі соплі з алергічним ефектом, щоб не було воспалення, вона прописала ету. Ну, ви розумієте, що я дещо тут заретушував, правда? От. Вона неділю з соплями, а вчора піднялась температура 38. Нософаживчик і кушають нормально. І відповідь – повна. Дальше не треба читати, правда? Так от, шановні колеги, коли ми говоримо про гострі респіраторні інфекції, ми відкриваємо протокол, який називається ГРІ та грип. І ви бачите, що згідно цього протоколу кожне захворювання має бути ідентифіковано. Назофарингіт, фарингіт, тонзиліт – і коли ми говоримо про риносинусит, у цьому протоколі внесені зміни, уже які прив'язані до протоколу гострий риносинусит. З оговоркою, якщо ми виставляємо діагноз риносинуситу, відповідно ми звертаємося до цього протоколу. Консультативний висновок. Скарги на біль в горлі, утруднене ковтання, температура тіла норма. Діагноз гострий, тонзиліт. Другий пацієнт.
висока температура 39, біль у горлі, налети на лакунах, діагноз лакунарна ангіна. Скажіть, будь ласка, показана пацієнту антибактеріальна терапія? Ви знаєте, ті, хто голосують в Телеграмі, правильна відповідь невідомо. 41%, ті, хто голосують пультами, більш, скажімо, такі продвинуті. Чому? Тому що, дивіться, от якщо ми звертаємося до класифікації ACPC, горло – симптом скарги, тільки одна категорія симптомів, яка відповідає цьому захворюванню. Ми розуміємо, що якщо є температура, то це інфекції. У нас можливих два варіанти – стрептококова інфекція, гострий тонзиліт. При якому діагнозі показана антибактеріальна терапія? Звісно. Коли ми говоримо про гострий тонзиліт, ми можемо говорити про симптоматичне і патогенетичне лікування. Ну, ні в якому випадку, ні про етіологічне. Гострий риносинусит бактеріальний. Показана антибактеріальна терапія? Звісно. Тому я вже не буду зупинятися на цьому голосуванні. Так, вона абсолютно показана. І ось отут, шановні колеги, коли ми говоримо про діагноз гострий бактеріальний тонзиліт, звісно, що тут лікування і симптоматичне, і етіопатогенетичне. Таким чином, шановні колеги, конструкція діагнозу вже визначає підходи до лікування. Принцип симптоматичного і патогенетичного лікування ми можемо реалізувати у пацієнта з діагнозом вірусний, післявірусний риносинусит, гострий середній отит і гострий тонзиліт. А от коли ми говоримо про етіопатогенетичне лікування, тут уже має бути інший діагноз – бактеріальний синусит, середній отит бактеріальний і гострий бактеріальний тонзиліт. Що ж важливо? Чому ми сьогодні крутимося кругом проблеми резистентності? Помінялися погляди, вони відрізняються від тих, які були 10 років. Сьогодні запалення і інфекція – це і різні речі. Запалення може бути без інфекції. Воно може бути з інфекцією, але може і бути і без. І от якщо ми говоримо про запалення верхніх дихальних шляхів, зокрема риносинусит, ми розуміємо, що є запальний процес на площі слизової оболонки, яка займає половину площі поверхні нашого тіла. І особлива зона інтересу, ось цим червоним кружком відмічена, це те місце, куди відкриваються співустя всіх пазух. Саме тут є ключова зона формування гострого риносинуситу. Як, власне кажучи, і гострого середнього отиту. Чому? Тому що сьогодні вухо розглядається як п'ята пазуха. Вухо відкривається у носоглотку, з'єднується слуховою трубою, яка вистелена респіраторним епітелієм. Так само, як і пазухи, вухо має кілька порожнин. Тому етіопатогенетичні механізми розвитку, вони дуже сильно подібні. І ці захворювання, як гострий риносинусит, так і гострий середній отит, стартують як прояв вірусної інфекції. І от дайте, будь ласка, відповідь, які функціональні порушення визначають особливості перебігу риносинуситу і середнього отиту залежно від форми? Правильна відповідь – функція співусть. Як співусть приносових пазух, так і співусть слухової труби. Гострий вірусний риносинусит – ми бачимо томографію пацієнта із гострим вірусним риносинуситом. Вона не використовується, це було в банальних випадках, це було наукове дослідження. Ви бачите набряк слизової оболонки, але ми бачимо прекрасно функціонуюче співустя. І тому, шановні колеги, пацієнти, у яких є вірусний риносинусит, ходять із 10 платочками на день, тому що оцю велику кількість слизу продукує цілий квадратний метр слизової оболонки, який є у нашому тілі. Аналогічно і середній отит. Ви бачите, виникає дисфункція слухової труби, уже набряк, але воно іще прохідне. Просвіт слухової труби прохідний. Коли ми говоримо про гострий післявірусний риносинусит, ми вже бачимо обмежену функцію співустя. Воно іще працює, але вже наступає феномен дисфункція. І ви бачите, як посилюється набряк слизової оболонки, і через деякий час там появляється секрет. Аналогічно і гострий середній отит. Дисфункція співустя уже з частковим блоком приводить до накопичення секрету. Но це ще не запалення бактеріальне. Чому? Тому що бактеріальне запалення
характеризується повною блокадою співустя. Пазуха стає відокремленою структурою від зовнішнього середовища, порушується її дренування і вентиляція. І на цьому етапі виникає один із найцікавіших феноменів, які характеризують бактеріальні процеси лор-органів – патогенізація сапрофітної флори. І от на цьому фоні уже виникає бактеріальний процес. Аналогічно ми маємо ситуацію і в середньому вусі. Гострий бактеріальний середній отит. От ви бачите, що відбувається, коли появляються симптоми гострого отиту. Схематично воно виглядає приблизно отак. От ви бачите пазухи, ніс, співустя, яке з'єднує пазуху і носову порожнину. І от вірусний риносиносит, набряк слизової оболонки, гіперемія, але функція співустя ще збережена. Потім, через деякий час, набряк посилюється. І от ви бачите, раз, і заблокувалося співустя. І от на цьому фоні в пазусі так само наростає набряк слизової оболонки. От ви бачите, він наростає. Через деякий час у заблокованій пазусі накопичується секрет. Це іще не гній, це іще просто секрет. І через деякий час активується бактеріальна флора, розвивається гострий бактеріальний риносиносит. Аналогічна ситуація із отитом. Дуже активно функціонуюча система слухових кісточок, яка передає мої слова зараз у ваше внутрішнє вухо, вимагає доволі активної продукції секрету у барабанній порожнині. Ну, в нормі він дренується через слухову трубу. І от ви бачите, як наступає блок слухової труби. Спочатку цей секрет накопичується у барабанній порожнині, і не тільки в барабанній порожнині, а в порожнинах середнього вуху. І от ви бачите цей момент, коли вже накопичується цей секрет. І от ми бачимо, що барабанна перетинка вже вип'ячується, але вона ще не має того запалення, яке повинно бути. І от коли наступає вже патогенізація сапрофітної флори, ми бачимо класичну картину гострого бактеріального середнього отиту. Таким чином, загальноприйняті діагностичні критерії дають характеристику захворювання як такого. Що ж таке гострий риносиносит? Раптова поява двох або більше симптомів, один із яких належить до великих. Ми їх прекрасно знаємо. Закладеність або обструкція носа з виділеннями, і воно називається синдром нежиттю. І малі симптоми – це є біль або відчуття тиску голови або в проекції пазух, зниження або втрата нюху і кашель, особливо у дітей. Так от, вірусний риносиносит і післявірусний. Ми бачимо, що симптоми для цих захворювань одинакові. І там є закладеність, і там є виділення з носа. Який же додатковий критерій? А він є часовий. Коли симптоми тривають до 10 днів і немає погіршення після 5-го дня, це вірусний аналог гострої респіраторної вірусної інфекції, тільки з ураженням слизової носа. Післявірусний – погіршення симптомів після 5-го дня або стійкість симптомів після 10-го. Гострий середній отит – раптова поява більше одного специфічного симптому і одного неспецифічного. Ви їх прекрасно знаєте – біль у вусі, зниження слуху і у деяких випадках оторея. Знову ж таки, ми говоримо про те, що хворіють маленькі діти. Діти не вміють сказати, що у них є біль у вусі. І у нас є от така таблиця невербальних проявів гострого середнього отиту у немовлят. І я звертаю вашу увагу, підозра батьків на вушний біль у дитини – 92% інформативності. Треба слухати наших батьків. Я нагадую вам про партисипативність, про співучасть. І от для вас, шановні колеги, для лікарів-клініцистів є такі ключові висновки, які дають сьогоднішні рекомендації. Ви, лікарі первинної ланки, повинні діагностувати гострий середній отит з легким випинанням барабанної перетинки, значною гіперемією барабанної перетинки і біллю. Ви повинні діагностувати гострий середній отит з випинанням барабанної перетинки або гнійними виділеннями, які не пов'язані з гострим середнім отитом,
І ви не повинні діагностувати гострий середній отит у пацієнтів, які не мають секрету. Який альтернативний діагноз ви такому пацієнту поставите? Мірінгіт. Запалення барабанної перетинки. Мірінгіт. Для того, щоб ми могли це зробити, ви, шановні колеги, згідно наказів Міністерства охорони здоров'я, повинні володіти навиками отоскопії, і ваші робочі місця повинні бути обладнані відповідним обладнанням. І сьогодні у нас з вами буде майстер-клас по отоскопії, тому я на ній не буду зупинятися. Але коли ми говоримо про лікування, ми повинні розуміти, що гострий середній отит – це є коморбідне захворювання, яке виникає найчастіше паралельно до гострого риносинуситу. Це не є ускладнення, коморбідний стан. І тому основною запорукою правильного лікування гострого середнього отиту є використання препаратів з доведеною ефективністю, які використовуються для лікування гострого риносинуситу. І коли ми говоримо про лікування гострого риносинуситу, ми розуміємо, що немає доведеної ефективності у монотерапії. Це має бути комплексна терапія, оскільки складний етіопатогенез.